я звертаюся до уряду з тим, щоб передбачили збільшення фінансування Державної міграційної служби на понад 200 мільйонів гривень для того, щоб було встановлено додаткові пункти видачі біометричних паспортів. Треба обладнати ще 470 таких автономних станцій для того, щоб ми змогли імплементувати рішення Європарламенту. Звертаюся до Служби безпеки України, Держспецзв'язку, щоб вони забезпечили канали подання такої інформації для того, щоб ми могли врешті-решт, щоб кожен громадянин України зміг отримати біометричний паспорт і вільно подорожувати теренами Євросоюзу. Звертаюся до органів місцевого самоврядування з тим, щоб з грошей, з бюджетної децентралізації, яка була впроваджена урядом Арсенія Яценюка, вони змогли обладнати за свої кошти також ці пункти. Тому що лише 18 пунктів було обладнано за гроші місцевого самоврядування. Більше нічого не робиться. А це ж такі ж самі громадяни, які проживають на наших містах, селах, в районах, для того, щоб вони не могли стояти в черзі, для того, щоб вони вчасно змогли отримати таку можливість і спокійно, без черг, отримати біометричний паспорт. І наступне. Шановний пане Голово, звертаюся до вас з тим, щоб на наступному пленарному тижні в порядку денному стояв законопроект, який було ініційовано депутатами Народного фронту, про впровадження віз для громадян Російської Федерації. Це питання національної безпеки. Після того, як було проголосовано безвіз для українців, ми повинні ввести візовий режим для громадян Російської Федерації. І це убезпечить Європу від навали російських шпигунів.